просто зараз про реформу номер один цієї осені, про нову українську школу, говоримо з виконуючим обов'язки голови Комітету з питань освіти і науки Олександром Співаковським. Пане Олександре, я вас вітаю. Да, добрий ранок, але науки та освіти. Науки та освіти, так. Да. Отже, реформа номер один. Парламент визначив, що саме з цієї реформи варто розпочати роботу в рамках сьомої сесії. Навіть спікер прогнозує, що вона може стати найбільш об'єднавчою цієї осені. Ви згодні з такими оцінками, що дійсно це може об'єднати сесійну залу? Ну, дивіться, 4 дні тому мільйони молодих українців пішли до дитячих садочків, до шкіл, до ПТУ, до технікумів, коледжів, вищих навчальних закладів. Тобто це мільйони людей, які будуть створювати наше майбутнє. Так чи інакше, у них є батьки, дідусі, бабусі і так далі. Тобто вся Україна втягнута в цей процес. Тому, використовуючи просто нагоду, хочу всіх поздоровити з Днем знань, бо знання – це така сутність, яку торкнутись дуже складно, але ми розуміємо, що це великий шанс для того, щоб формувати там власну кар'єру, да, і життєву, і професійну, і, власне кажучи, це можливість для людини зробити себе щасливою. Країна щасливих людей – це точно щаслива. Тому ми повинні зрозуміти, що новий закон, він відображає ті реалії, які відбулись, розпочинаючи з 91-го до 2017 року. А в 91-му році ми фактично живемо сьогодні по закону про освіту, який був прийнятий фактично 26 років тому. Тому ми розуміємо, що було 20-те сторіччя, сьогодні 21-те сторіччя, і тому неприйняття закону буде абсолютно незрозумілим. Бо фактично цей закон задає нову філософію. До нього може бути багато претензій і так далі, ми про це поговоримо. Але головне, там філософія закладена освіти для країни вільних людей. Оце дуже важливо. Більше автономії і свободи для навчальних закладів, більше автономії і свободи для вчителів, більше автономії і свободи для дітей. Ми вперше прибираємо цю архаїчну систему авторитарної школи. Це є дуже важливим. Ми повинні зрозуміти, що зараз ми будемо жити в системі координат, де і вчитель, і учень, вони мають рівні права, що це партнери, і що учень – це не об'єкт. Да, навчання, а це такий же суб'єкт. І головна тобто задача... стають більш демократичними. Да, і головна, так? За цим стоїть багато норм, да, законодавчих, але ми повинні зрозуміти, що ми повинні розкрити дитину, дати їй багато можливостей. Тому, незважаючи на ту критику, в тому числі там, деякі норми і мої не пройшли, да, де я вважаю, що ми повинні відходити від архаїчної системи управління, переходити до корпоративної системи прийняття рішень і так далі, на жаль, деякі моменти не були прийняті. Але в цілому, як то кажуть, да, локомотив веде нас в абсолютно правильну сторону. Більш того, окрім того, що ми приймемо закон, далі розпочинається найскладніша частина – частина імплементації закону. Бо якщо ми повернемось до закону про вищу освіту, ми пам'ятаємо, що фактично він зреалізований тільки на 50%. Не пішло. Тому ми повинні зрозуміти, після прийняття закону, я звертаюся до своїх колег, народних депутатів, це буде організаційна частина, яку повинен забезпечити Кабінет міністрів України, профільне міністерство. Це юридична. Ми повинні внести відповідні зміни усі закони, які стосуються цих питань. Інакше, якщо цього не буде, закон працювати не буде. Там відповідні постанови Кабміну, відповідні накази Міністерства освіти і науки, які повинні бути заюстовані Міністерством юстиції. От. І головна третя частина – це фінансова. Бо якщо ми не підтримуємо це відповідними фінансовими інструментами, а навпаки, бо будемо щось скорочувати, закон працювати не буде. Ці перші 3 мільярди, про які ми чули влітку, центрам... вони з'являться в проєкті бюджету на наступний рік? Там повинно з'явитися набагато більше. Я ще зараз про це скажу. Це якраз є контроверсійні питання, навколо яких і відбуваються дискусії. Ми повинні зрозуміти, що головним центром, да, цієї реформи є вчитель. Бо тепер, якщо вчитель не повинен, скажімо, да, заповнювати, фарширувати дітей фактами, інформацією і так далі, її можна знайти. Головне, щоб вчитель давав відповідні знання. Отут не повинні ми плутати, знання ми повинні формувати у дітей. Бо знання – це власні інтелектуальні інфраструктури дитини, завдяки якій вона може там створювати своє майбутнє. От ви ж те, що ви вчили, ви ж не все використовуєте, але на підсвідомому рівні ви використовуєте ці речі. Тому ми повинні формувати відповідні знання, формувати вміння та навички, а все це створює якраз фундамент для формування відповідних компетентностей. Пане Олександре, але
це, мабуть, і підготовка нових вчителів за... Абсолютно. Це велика робота. І я зразу хочу сказати, оскільки ми беремо такий темп, ми повинні розуміти, що Міністерство освіти і науки повинні забезпечити відповідну диверсифікацію. Всіх через коліна не поламаєш, тому є там філософія нової української школи, да, де інтегроване навчання, тематичне інтегроване навчання і так далі. Окей, це має право на існування, бо там, в першу чергу, як то кажуть, драйвером цієї реформи повинен бути вчитель. І я скажу, що досвід сторічної давності, коли ще Луначарський і Крупська вводили інтегровану систему навчання, таку закінчили через 7 років. Тому що побачили, що тільки 20% вчителів здатні на те, щоб організувати інтегроване навчання. А взагалі виходили діти, які не знали ні математики, там, ні окремих предметів. Тому ми повинні забезпечити і розвиток філософії нової української школи, і розвиток авторських школ, і розвиток, скажімо, системи, де буде предметне навчання, де батьки дають і дозвіл, і бачать свою дитину через те, що вона формується, через відповідні навантаження і так далі. Бо, ви ж знаєте, багато батьків віддають і після школи, щоб діти ходили і на хореографію, і співи, і там образотворче мистецтво, і англійська мова, і так далі, і так далі. Тобто це вже вибір батьків, це робота з дітьми і так далі. Але диверсифікація це якраз і буде забезпечуватися відповідним законом. Пане Олександре, і кілька ваших реплік, слів стосовно критики закону. От, на що вказує опозиція? По-перше, 12-й річка, для чого цей 12-й рік? І стосовно мови навчання, чи вирішено до остаточно це питання? Цих питань, от дивіться, по 12-й річці, ви знаєте, ще рік тому я чітко сказав, тому я на комітеті в першому читанні я не голосував. Але ми повинні зрозуміти, що в жовтні попереднього року ми проголосували перше читання. І після цього ми 9 місяців відпрацьовували. 89 експертів війшло в робочу групу. Кожний тиждень 2-3 засідання. Далі, по тим питанням, де ми бачили, не знаходимо консенсусу, ми проводили взагалі розширені круглі столи. Наприклад, по мові ми провели в січні круглий стіл. Після цього в травні. Більш того, ми перенесли засідання комітету ще на 2 тижні і провели ще один круглий стіл. То намагалися максимально узгодити, так, ці суперечливі питання? От я, як виконуючий обов'язки голови комітету, повинен був забезпечити відповідні процедури. І там, де ми знайшли компроміс, а 68% всіх поправок і так далі, ми врахували або частково врахували. І це означає, що це вже не закон там однієї людини. Це закон, в який були, ну, скажімо, там приймали участь дуже багато людей різних точок зору. І що стосується 12-ї річки, ми знайшли компроміс, абсолютно нормальний, в тому числі з міністром освіти, що так, вона 12-ї річка, але оскільки ми тепер записали, зараз діти йдуть і 6, і 7 років. І тому це ненормально, на мій погляд, якщо 12-ї річка в цьому випадку, дитина закінчує 19 років, і тоді є питання. Бо там вже будуть і власні діти, і власна родина, і так далі. Ну, не може українська школа це забезпечити. Тому ми записали норму 6 років, як правило, 6 років, бо можуть бути якісь медичні речі, і дитина не може піти в 6 років. Тому, як правило, це означає, діти йдуть 6 років, вони закінчують 18 років, це якраз розпочинається доросле життя, і далі вони вже обирають. І тоді, наприклад, коли дитина поступає в виш або в ПТУ і так далі, не повинні там опікуни щось підписувати, бо згідно законодавця 18 років, це після вже... цього все, людина приймає там власні рішення. Тому якраз ми знайшли компроміс через те, що 6 років. Це означає, що фактично перший клас є як нульовий сьогодні. Або в дитячому садочку, або в школі. І там в першому класі не буде оціночних функцій, все буде йти через ігрову діяльність, не буде домашніх завдань і так далі. Тобто дитина повинна адаптуватись, тому що є уроки, є відповідний там розпис, що є відповідні там правила і так далі, і так далі. Вона адаптується і вже спокійно далі з другого класу включається в цю діяльність. Пане Олександре, лише хвилина в нас ефіру залишається. Стосовно мови, скажіть, чи вдалося знайти той компроміс? Значить, компроміс був знайдений, але і до цих пір є різні точки зору. Одна точка зору, що виключно навчання повинна здійснюватися в школі тільки українською державною мовою. Інша точка зору, що ми повинні забезпечити можливість, згідно Конституції, поряд з українською мовою і навчатись рідною мовою, а мовою корінних народів. От навколо цього, на жаль, повного компромісу не знайдено, тому я думаю, що в цьому питанні по 7 статті будуть ставитися відповідні правки. Ви підтримуєте ідею повного розгляду?
зокрема, а, я думаю, що не підуть політичні сили. Я б за те, що от просто всі повинні зрозуміти, або ми приймаємо сьогодні цей закон, або далі ми віддаємо освіту на поталу Міністерству фінансів України, і далі вона буде визначати, що і як буде відбуватись, кого перебрасувати на місцевий бюджет, кому яку заробітну плату платити, і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми хочемо перевести освіту в ручний режим, сьогодні закони не потрібно приймати. Ми повинні сьогодні об'єднатись навколо цього, зрозуміти, що не все буде всіх влаштовувати, але ми повинні зробити крок. Я вам скажу, далі буде дуже багато цікаво, і це дасть відповідний поштовх для розвитку людського капіталу. Але як їм скористаються на місцях профільне міністерство і так далі, це вже буде інша, як то кажуть, історія, яку ми будемо тут розглядати. Пане Олександре, ну і ще одне питання. Ми неодноразово в нашій студії з вами говорили про те, що застарілі підходи до освіти призводять до того, що країна не завжди готує тих фахівців, яких сьогодні потребує, і маємо проблему відтік людей, відтік капіталу за кордон. Чи вирішує оці проблеми? Знаєте, ми унікальна країна. От кажуть, от у нас не було 12 річки, тому у нас проблема. От у нас там багато вищих навчальних закладів, тому проблема. От у нас дисбаланс між вищою освітою і профтехосвітою, от у нас тому проблема. Все це, на мій погляд, це спеціально створені міфи. В першу чергу ми маємо проблему головну. У нас нема системи вимірювань на ринку освітніх послуг, і тому ми взагалі приймаємо рішення насліпу. Сьогодні моя є стаття в «Голосі України», якраз яка присвячена цьому, як зробити, щоб ми не через адміністрування, не через командну адміністративну систему приймали рішення щодо розвитку освітнього середовища в Україні, а якраз на основі вимірювань. Якщо у нас будуть тотальні вимірювання на ринку освітніх послуг, це дасть можливість і батькам, і дітям, і суспільству приймати відповідні рішення, куди вступати, що потрібно інтегрувати, що потрібно об'єднати, що потрібно закрити і так далі. Але це буде не рішення міністра або якогось чиновника, а це буде рішення, яке буде основано чітко на цих вимірюваннях. Пане Олександре, я вам надзвичайно дякую, що знайшли час на розмову. Вам рекомендую, прочитайте цю статтю, ви побачите дуже багато цікавого. Дуже вам дякуємо, обов'язково це зробимо. Олександр Співаковський, виконуючий обов'язки голови комітету з питань освіти і науки. Науки і освіти був гостем нашого ефіру.